Впевнена, ти знаєш, що в нагарі на сковорідці криється не тільки неестетичний вигляд, але й шкода здоров'ю. Тож задача господині якомога ефективніше його позбутися. Можна витратити багато часу і зусиль на ручне подолання жирових забруднень і нагару, але чи дасть це бажаний результат? Краще довірити цю справу легендарній суперсилі від Джерелія. Без зусиль, без шкідливого випаровування, без шкоди для тефлонових, керамічних та інших нестійких покриттів. Та ще й за демократичною ціною. Не йди на компроміс з ефективністю та екологічністю. Купуй засіб для чищення духовок, витяжок та грилю «Суперсила» від Джерелія.